Доброго дня, українці і України. Ось троянда. Забула. Ой, хотіла так новеньку вам показати вже. Коттедж Роуз. Це ось Сохе Роуз. Не знаю, вона як буде. Це зараз вона розкриває, вона не повинна розкривати. А це Коттедж Роуз. Вже дощ бризкає. Зараз швидко, може, обзор якийсь так зніму. От, дивіться, бо базара же ж воно зараз лине мені. Це новенька ця. Це ось ця ж моя троянда перемоги наша. Ось, дивіться, яка вона. О. Дуже красива, дуже приваблива. Така прямо сама чарівність. З якої сторони? Тут знає. А ось, дивіться, каскад. Ось, дивіться, який каскад. Гляньте. Красиво як. Гляньте, гляньте. Ох, як звисає вона. Дуже красиво. 4 сезона. Ну, ця вже догорає майже. Так воно то жарило, а це... Глянь, раз стуча, вон, уже йдуть. Ось, хоч зніму, запечатлю це, а то вдруг, хто знає, як воно. Дивіться, а це ось, це, що я хочу викинути усе її. Імператриця Фарах. От я йшла і думала, про що от можна побалакати. От про такі троянди, які... Стоє сажати в сади, які не стоє сажати в сади. Ну, як дасть, не дасть воно нам, то ми поговоримо. Оце троянда, оце імператриця, да. От тут два кущі, при тому я половину обрізала його, бо він взагалі що тут за той. Вона така, от її сажати десь окремо хорошо. От де їй простору багато, де вона може розвернутися. Оце... О, бачите, як воно? Зараз воно нам не дасть. Ця от вузька сама по собі, вон троянда, ота перемоги, вона сама по собі от не йде вшир. Вона йде в висоту, як положено, і ширина там у неї, ну, метр може бути, чи може трошки більше, вона так. А ця ось... Вона може розлізтися, оця фарахця, як павук, чи по тому. От вона бере шир більше. От їй потрібне місце. Вона дуже агресивна і вона забиває другі троянди. От я її під той прямо укоротила, вон там взяла, з-під того вон повирізала ті. Ось, а ну ось цю. Дивіться, яка. Починає розпускатися кольору такого кирпичного. То у хаті була б невозможно ж вийти на двір. Така жара пекла прямо. А це враз налетіло. Чи буде що, чи не буде. Ну, гремить і так грозить нам. Golden Smile. Це ось наша ця, з цього саду, з другого. Теж вона напиталась води, до сих пор мокра вон, серединка. Бачите, які? Як зефіринки. Це. Дуже багато її. На тому наросло прямо на кущі дуже багато цієї троянди. Ось більше розцвіла ця ось піано. Більше, от більше нацвітає. Вон. В тому році, а це
А це череп льосу. От. Сонечко. Тут тіньочок от, от шелковки їм ще йде. І шелковку їдять, падає вон прямо. Отой шелковка їм. Ось це ось. Це крем, крем Ебуданс. Ось вона. Ось вона. Афродіта. Дивіться, ось уже тут вона. Ну. Це ось Госпел. Вон такі ті. А це ось розпустилася. А ну, ось. Мадам Анізет. Маленька-маленька мадамушка вон така, гляньте. Ну, ця зразу вон уже, вона за той, ну, жару таку, вона стояла. І це чи буде дощ чи ні? Гремить воно, звісно, гремить. Лякає. Вон, дивіться, ну, отак общим планом я вам ще зніму його. Вон, дивіться, о. О. Лякає нас воно. Ну. Це ось. Луї де Фінес. Тут он. Ця ще. Ще стоїть. Юбілей принца Монако. Там он підтанцовка і теж уже. Ну вже все воно. Вже все-все клониться до того, що скоро його обрізати. Ага, буду ось обрізати, як ось той, покажу ще обрізку. Буду обрізати всі уже, хто ще не запам'ятав. Не це, молодіж, там новички до мене заходьте. Будь ласка, буду показувати обрізку ось це. Бачите? Ой, ну це дуже красиво, гляньте яке. Гляньте, от п'ятно яке, а? Ця ось рожева. Не знаю, якби ж назву знав, було б краще. А так назву це Ірінине троянди, то назви ні вона не знає, ні я не знаю. Ось з цього боку ось ця менша ця. Вон. Перемога – це Керіо. Вон той, дивіться, з цього ракурса. Бо зайшла вже сюди ось. Вон. Оранж Бебі. Ось, дивіться, яка. Дивіться, якої красоти, як багато її, гляньте. Гляньте, цієї червоної краси. Як дуже-дуже багато. Ось які троянди. Стой, ось, ось, оце ось. Ну, ну от вона дуже красива. От раз то і все, і сразу вона згоріла. Ці теж облітають швидко. Ну. І от тільки ось оця ось, он, стоїть непереможно. Аспірін. Дивіться, це одна сторона тільки його. Це, вон, з одної сторони він тут. А далі, вон, далі, вон, вон він. Оце кругом. Оце непереможна троянда. Садив свої, заводьте. Це Гоча. Зараз підемо там глянемо, що воно ж пугає. І дощ, і де ж воно? Ось, красотунечка розцвітає моя. Ханзенштат Росток. Ну от, не на ту край не піду, навірно, вже. Може, трошки зараз так обійду. Ось це ельф. Та ви вже більше знаєте, чим я. Це Мідсамер. Ну, поки буде стоять, поки будемо знімати. А там уже доктор Масад, вот он. Теж аспірин тут, вот. Папа Майян. Сиреневий аскот.
Та, уже теж вон майже по той біг-пьорпл. Майже облетіла. Тут ще ж ця стоїть. Ще красиво стоїть. Воно то погримає. І все, ну може там щось бризне. Що це за дощі? Там он бачила Наталочка, показувала з дачечки. У них злива там йшла. О, оце дощ такий потрібен. І воно без вітру йшло таке нормальне. Ну, а тут погримало, погримало, і все, і десь ушло, і нема. Вчора гримало так, ото так пішло, ось, 4 вітру. І сьогодні так само, і завтра то буде таке. Нам дощ нужен, і картошці дощі нужні, ну всьому ж дощі нужні. Картошка саме в'яжеться, ну, їй одного хорошого дощика б ще треба. Щоб про той туди. First Lady. Ну, оцю ось запечатлю. Ну, красиво вона зацвіла, да. Ось, дивіться, яка вона. Красуня стоїть. Ось, як наречена, наче. В бранні в такому червоно, чи то ніжно-ніжно червонім. Не знищує. Ні, просто її треба обрізати нижчі і вищі яруси робити. І все. А я її під одну гребенку в цьому році. Та ні. Це я ось її переберу. Як буду обрізати уже, то я попробую і нижче, і трошки вище. Не набагато, ну, не дуже пускати її в такий, в таке велике це. Щоб не шукати її тут, вон, по тому. Треба нагинати вітку, щоб її ось знайти десь. Ну, що це? Це містраль, вон. Тече вода. Тече бистра вода, називається. Все, тече прямо з неї. Хоча, це ж дощ. Учора ж, типа, був, і то, який там він був, чи вранці він, та ні, не вранці, вранці я встала, теж не було нічого. Типа, вчора, чи ночі він був, бачите, які, ну, гарні квіти, я не скажу, що вони погані, ну, вони дуже високо. От як їх зробити, щоб вони були нижчі? Обрізати нижче? Ну, попробую я, звісно, я попробую, я обріжу нижче. Я і так їх дуже низько обрізала. Я на перше цвітіння я зовсім оставляла їх, ми ж з вами її обрізали. Я обрізала і показувала вам навіть обрізку. То вона не була такою високою. Я знала, що вона виросте велика, і я її не залишала великою. Ну, цю ось завалило, ось оцю повалило повністю. Її, видно, з корнем аж оттуда дьорнуло вітром. Ось, а ну отсюда, отак вон, зніму вам общим планом. Ну, за цією трояндою, звісно ж, тих не видно ніяких других. Так, підемо далі. Кімано вон уже. Догоріла ось. Перп Лодж. Ось вона. Квіточка така красива. Ось Чайковський розпустився. Ось вона. Герцогиня Крістіана своєї персони. Вон дивіться, яка красунечка. Угу. Лавсонг. Зараз полє. Щось притуй мене. Ну, мамі Дітєр. Ну, це знять, що стоїть. Бо хто його знає, як воно вже буде стояти і що воно буде. От. Діпфотер. Прекрасна квітка.
теж графиня Кристина. Хандерберг. Ну, ця, звісно, стоїть, щоб до неї підійти. Це ось неперевершена лавіла кота. Дуже мені подобається ця квітка. Вон, її колоритністю. Такою непонятним таким. От вона теж триколорна. Зібрані квіти такі, вон, дуже, вон, прямо серединки вони не відкривають. Дуже так держаться довго вони. Ось і дожді пройшли, і сонце пройшли, все пройшли. Ну ось містраль тут. Ну, красивий. Я нічого не скажу, що він не красивий. Красивий. Гримить, гримає на нас. Ну, а ця ось теж. Ось не вспіла, вона в тому році теж зразу, і зразу вон, бачите? Ось все, Мартін Гіо. Оце вчора ми подивилися, і я вам показувала, да? І все. І більше цієї квітки ви не побачите до другого цвітіння. Оце така квітка. Ну, може вона ще, звісно, буде себе держати, це ж, ну, тільки ж, що ж воно. Друга річка, ну, іменно так вона себе веде, от. Ось яка. Китиця, он яка красива. Це, он, бачите. Chrysler Imperial називається. Троянда. Це ось тут. Зараз от брауні. Зараз швидко. Швидко б треба пробігтися якось. Ну, ось брауні. Весь зацвів. Ну, це середину вже можна викидати сміло. Бачите. Вона перша зацвітає, а потім починаються ті вже, розпускаються. О, бачите? О, от так красиво вона смотриться. А то, о, бачите, ну, скільки вона тут цвіла, теж не знаю. З недільку, мабуть, та цвіла вона. Оці, початок. А тепер буде далі, от вона цвісти. Ось вона дуже красиво, вона, звісно, цвіте. Зараз хочу красивше. Ну, ця теж ось червона. З червоних це дуже красива квітка. Ну, це Манстедвуд, да. Це квітка Манстедвуд. Вон оранжева, жовта така, жовто-гаряча, оранжева, Сахара. Це ось. Теж от уже їй френезі. Уже майже вона теж відходить. Ці ось дві червоні тут. Ось Версані ще тут. Ось вона. Версігні, Версані, от вона така. Це те, що осталося. Я ж ту обрізала, а те пооставалося. Ну, оце на цьому і все. Воно. Та дощ то, чи буде, чи не буде, я ж кажу, ото так, може погримати. Ось гарне. Оце Пейслі Еббі мені, звісно, дуже подобається. І ще із червоних троянд, вона дуже така яскрава червона. Вон плум. І така, що не вигораюча. Головне. Федра, от вона теж. Букетами такими он цвіте. Це сол. Ось наваліс вон. Манюнький такий. Цю, як завжди, забуваю я оцю голубу квітку. Це англічанка. Забуваю. Все. Росенінцель теж вже. Ну ось ця розпускається. Ля калісон. Оце квітка. Ну, ось іще, ось буке парфе, теж довго держить квітку. Це Вільям Крісті. Це ось зразу щось окуклилося, вона не пойму чого. Що це за квітка така? Я таких викидаю, то не квіти, як воно починає. То з перших днів я раз воно куклиться. Ось вам общий план. А ну, тут вон зніму общий план. Дивіться, ось цього розарія. Це малий розарій. Ще.
Френезі Плейс. Ось, дивіться, яка гарна. Графині Ханденберг. Ось ця кісточка теж все стоїть іще. Ну ось Альба Мейділан. Вон, уже вон починають тільки, ця тільки ось розпустилася. Вон та потанцовки в неї в ногах. Ну вона теж, вона сильна, то троянда, вона заб'є. То цю треба прибирати буде теж відсюди. Хай уже та росте, вона старушка. Їй 30 років у цій троянді. Це вона однієї з перших у нас. Тоді як посадилася, так і росла. Ох ці, бачимо покровки все. Більше розпускаються. І дійдуть до піка свого цвітіння. Ця теж вона вже на обрізку ось піде. Ну ця ще стоїть ось. А ось ще. Вон. А прикола ось вона. Це ось ця червона. Ну з червоною нічого. Червона, як була червоною, так вона і стоїть червоною. Дуже красива, елегантна, витончена така бархатна квітка. Це ось теж, хоч знімаю одне й теж, ну а що знімати, як воно те лучше воно розпустилося. Ось задень ще більше вони розпустилися, фенікс це ось. А ось нова розпустилася. Ой, зараз покажу вам її. А ну сорт який. Зараз же ж треба ще ж сорт прочитати. Найти його тут. О. Так, а ну. А, зомерзони. О, зомерзони у мене ще. Ось є. Дві штуки тут є. Вон, бачите, яка вона? Теж. Флорібунда така, він буде теж з красивих троян. Ось, дивіться, отут сад ще, як не обрізаний, як ще виглядає. Якщо його весь обрізати, ну майже весь він і обріжеться, що ж там залишиться. Вон велика та троянда, жовті вон, білі, ось Сережа. Ось ці, з цієї сторони ось це цвіте ще, що цвіте теж. Теж воно пообрізається, бо це ж молодіж цвіте. І все. І будемо ждати. Ну, вон ще цвіте. Ось симпатія ще тут, оцю сторону я обрізала. А ця сторона, вон, ще цвіте. Ось червона. Це ось Ніна Вейбл із абракадаброю тут. Ну, от так і пройшлися по мокрому садку. Ну, воно ще не мокре таке, тільки бризгає. От у нас завжди такі дожді було. Десь ідуть, а в нас тільки бризгає. Це вже як ото такі, ну, зайдуть затяжні дожді. От тоді і нас вони можуть охопити. Ось оця ось іще. Ну, непогана вона, да. Ось мені вона, звісно, подобається. Ну, вона вже схилила теж. Вон, ламається вона дуже тоненька, вон на ній. Так вони поламалися ось. Шахерезада. А тут он рядом з нею, вон, та ж, Фенікс. Посадила тут його. Ось це ж айлайнер. Непогана. Гарненька квіточка. Ну і це все. І це є сад. Отак вон вам зніму от його. Вон, що там стоїть, де побачите. Ось лілія тут буде цвісти, а? Коти чужі ходять, їдять у собаки. А, вон іще в мене є троянда, зараз піду. Зараз же ж таки вже дойду до неї. Ось ця ось красива. Декор Арлекін, звісно, саме красива троянда теж. Ось іще троянда ж у мене. Кажуть, що це, мабуть, полька. Ну, може й полька. Теж вон вона, вон вже тут сипеться. А ось набрала, дивіться, які базальники високі, набрала вона собі багато тут. А тут оце, ось якого кольору,
жовтого. Теж базальники набрала. Я старі ось виріжу гілки, ті, що старі, непродуктивні вони, а молоді оці поставляю. Ну, раз тут уже посадила я, і тут же собаки раніше не було. Я так посадила, щоб тут було хоч що-то зробила. От і ромашка тут он посадила, і ромашку тут цвіте. Все цвіте, ось новенька. Не новенька, а з того саду он зацвітає. Ось мої. А ось у мене ще зацвітає, що? Бачите, айсфогель. От. Зараз будемо тікати, бо вже, мабуть, не дасть. Може, воно так ото й буде тільки капати, а може, глине, хто його знає. Ось такі непонятні троянди. Ось така. П'ять, головне, з дім і сад. Оце ж мій оцей цвітник, з дім і сад. Якби я зразу посадила нормальні, ну, не з дім і сад іменно. Ну, був би ж оцей би трояндарій, тут би ж був такий самий, як от Іван. Ні, треба мені на путі, ну, завжди ж треба, щоб щось на путі попадалося хороше, а щось погане. Треба мені на путі попався цей розсадник, щоб мені все воно перепортило. І от тепер викапую, кожен год викапую. Убираю, убираю, підсаджую туди. Далі. Дивіться, це ця ось, де цвітає теж, що під хатою у мене велика. Там клематис і все. От і прогулка. Пройшлась прогулянкою по дощовому саду. Не по дощовому, а іде він просто зараз. Він там дощ, він іде, тільки капає. Ну, іде. Ось ці як цвітуть гарно. Петуні тут у тому горщиках. Он буде та цвісти, я вам казала, як вона он буде цвісти. По всій длині отого пагона вона тепер буде цвісти. Казіно. Так що ставте лайки за мою велику роботу, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, бо коментарів щось не бачу, без коментарів він не двигається, канал. Спасибі всім, до побачення, до нових зустрічей, все буде Україна.